Шестеро людей поранені, серед них 5-річна дитина. Двох чоловіків ушпиталено. Такі наслідки атаки росіян на Дніпропетровщину. Цієї ночі ППО збила над областю 10 безпілотників та 4 ракети. Втім, є і влучання. У Кам'янському районі зайнялися дачні будинки та автівки. У десятках осель повибивало шибки. У місті Кам'янське у нас ще 5 поранених, серед яких 5-річна дівчинка. Внаслідок атаки зруйновані 3 дачні будинки та ще 4 пошкоджені. Також понівечені 3 автомобілі. У результаті масованої атаки росіян є влучання по об'єктах критичної інфраструктури у Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах. Наразі в області діють аварійні відключення електроенергії. Фахівці працюють над відновленням. Хотілося б подякувати нашим енергетикам, нашим комунальникам, які фактично за нічний період часу вдалося стабілізувати все і зробити все для того, щоб люди на ранок вже були зі світлом, з теплом і з водою. Масований енерготерор цієї ночі Росія влаштувала не лише Дніпропетровщині. Під ударом щонайменше 10 областей. Головна ціль нічної атаки – об'єкти енергетики, українські ТЕС та ГЕС. Є травмовані. Усього на Україну ворог скерував 99 ракет та дронів. Усі подробиці в нашому дайджесті. Шахеди та ракети вночі та на світанку масовано атакували Україну, били по енергетиці. Результат енерготерору – суттєво пошкоджене обладнання 3 теплоелектростанцій. Є інформація про одного постраждалого енергетика. Під ударом були і ГЕС. Наслідки ліквідовуються. У деяких регіонах застосовані аварійні відключення. На Черкащині збили 6 шахедів та 1 крилату ракету. Є влучання по об'єкту енергоінфраструктури. Внаслідок падіння уламків дронів пошкоджено нежитлове приміщення. На Івано-Франківщині РФ атакувала об'єкт критичної інфраструктури. Більшість ворожих цілей збила наша ППО. Досить добре спрацювала протиповітряна оборона цього разу, але треба ще посилювати, тому що насправді ворог хоче виснажити всіх енергетичну інфраструктуру протиповітряну оборону. На Львівщину минулої ночі ворог спрямував 11 ворожих безпілотників. Всі збиті. Уламки пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. А от 2 ракети типу «Кинджал» знешкодити не вдалося. Обійшлося без жертв. У Чернівецькій та Полтавській областях працювали сили ППО. Попередньо також без жертв. Над Миколаївщиною вночі знищено 5 БПЛА, а на Вінниччині безпілотник впав поблизу житлового будинку та здетонував. Постраждалих немає. На Київщині влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не допущено. Натомість в деяких районах зафіксували падіння уламків від збитих цілей. В одній з громад пошкоджено 2 приватних будинки. Через ракетний обстріл України Польща вночі підіймала в небо стратегічну авіацію для моніторингу ситуації у власному повітряному просторі. В чатах також ширилась інформація про ракети в бік Молдови. Об'єкти летіли в напрямку в районі населеного пункту Ожеве, там вони намагалися атакувати ГЕС, так, однак стосовно того, чи залітали вони чи ні, інформація наразі ще уточнюється, за нашими даними, не було такого зальоту на територію інших країн. Загалом на Україну цієї ночі росіяни випустили 99 повітряних цілей. Наша ППО знищила 58 шахедів і 26 ракет різних типів. Від масованої атаки ворожими ракетами та дронами вночі здригнулася вся Дніпропетровщина. Цієї ночі ППО збила над областю 10 безпілотників у Павлоградському, Криворізькому, Дніпровському та Кам'янському районах, а над Дніпром знищили 4 ракети. Втім, є і влучання. Ударну хвилю, як ніхто, відчули на собі жителі Кам'янського. Гирь Петрощина вулиця, зруйновані 3 будинки, 4 пошкоджені. Ані вікон, ані дахів та розбиті автівки. Так після нічної атаки виглядає дачний кооператив у Кам'янському. З дітьми та онуками під час нічного удару пані Ольга ховалась у підвалі. Каже, такого жаху ще не бачили. Дуже була громка свист, ракети, гул. Вуха заклало, воно як зірвалося, ми присідали, посипало на нас. Що сипало, ми не знаємо. Чи осколки ракети понаходили, осколки з ракет. Діти дуже перелякались. Через обстріл 5 постраждалих, серед них дитина. 2 поранені жінки лікуватимуться вдома, ще 2 чоловіків ушпиталили. Один із них – сусід Ольги. Його будинок потрощений. Сам постраждалий у важкому стані в реанімації. Влетіло прямо
осколок ракети. Його привали, він зараз у комі. Дуже сильно руки поперебивало, руки, артерію порізало, півжелудка, кишківник. Ну там страшне. Мене залити все кров'ю, бо мій син його побіг, витягав. Наразі на місці працюють екстрені служби та усувають наслідки нічної атаки. Місцеві ж збирають по крихтам залишки свого житла. Вікон нема, вон, бачите, дах, все порушено. Ну не так, не так дуже, але порушено. Був розбілий повністю. Все, вон можете подивитися, все абсолютно. Нічого, вон руїни. Сказали, не підлежить встановленню. Також під ударом у Криворізький район окупанти поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Є постраждалий. У Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах були пошкоджені кілька енергетичних об'єктів, на одному з яких постраждав чоловік. Йому надали всю необхідну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Внаслідок ударів по об'єктах теплової генерації в регіоні пошкоджено обладнання. Були перебої зі світлом та водою. Близько 50 тисяч абонентів залишились без світла. Нашими енергетиками, як завжди, оперативно та вчасно відновлено електропостачання. Під ранок уже люди отримали відповідне електропостачання. Дякую нашим енергетикам. Через обстріли в регіоні наразі введено графік аварійних відключень світла. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисаванко. Новини 11 каналу.